Ну що ж, люба моя дітвора, умощуйте зручніше і розкажу я вам казочку про лисичку і журавля. Лисичка з журавлем у велику приїзд зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи кумцю, приходи, Любчику, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель, напрошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук цьобом нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все її і не з'їла. А коли ж кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумочку, більше не вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти? мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків. Фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка добра страва. Струмляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відтей відте, довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб дзьоб у горнятко та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього і не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розтарав. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зреклася лисичка журавлями приязнь водити. А хто казочку слухав, той молодець. Завтра буде нова казка Любі хлопчики й малятка. На добраніч.